до освітян, до педагогів, до їх, до батьків, які ведуть дітей в школу. Вакцинація – єдиний ефективний засіб запобігання COVID-19. Ми перебуваємо в пандемії вже протягом тривалого часу. І до цього часу деякі люди не розуміють, що саме вакцинація необхідна. Тому для того, щоб ще раз поговорити на цю тему, ми і зібрали цей брифінг.